22 грудня. Церква у календарях торжественно згадує зачаття святої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю. Празнує днесь вселенна зачаття Анни, що сталося від Бога, бо вона породила понад усяке слово, ту, що родила слово. Співає нині Христова Церква, яка з найдавніших віків на сході з 5 століття, а на заході з 12-го, окремою службою возвеличила зачаття Пресвятої і Преблагословенної Діви Марії. У 1854 році папа Пій IX оголосив догмат про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Треба сказати, що у витоків цього свята є момент, коли до пророка Єремії Господь сказав: «Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе пророком, для народів я тебе призначив». Архангел Гавриїл про святого Йоанна Предтечу благовістив, що він сповниться Духом Святим вже з лона матері своєї. Та наскільки більше освятив Господь ту, яка є не пророком, не Предтечою, а має стати матір'ю Його Сина Христа, Спасителя і Бога. Дорогі в Христі, брати та сестри, довіряємо Богові. З малих літ, з маленьких наших справ творімо щасливими інших людей. Творімо добро. Творімо добро так, як творила Анна, так, як творила Пресвята Богородиця. Скромно, тихо. І передусім ставимо в нашому житті на перше місце Господа Ісуса Христа.